Дорога, яка веде до Ужгородського замку і вистелена грубим необтесаним камінням, пішла хвилями та вкрилась вибоїнами. Вулицю Капітульну водії намагаються оминати. Бруківка просіла під вагою автівок, утворивши колії, а місцями повилітала з загальної кладки. Стараюсь сюди не заїжджати, тому що важко заїжджати, і великі ями, то потім і дно чіпляється. Думаю, що це треба вибрати, дати якусь основу і наново її викласти, ну, щоб, бо це ж історична все-таки дорога. Влада міська мала би якось реагувати на це все. Каміння, яке випало, розкидане по узбіччям і використовується водіями як стопор для машин, припаркованих на схилі. Найглибша вибоїна біля собору. Місцеві намагались її засипати піском, та результат недовготривалий. А через ями на підйомі та спуску автівки та велосипеди бовтаються тут, як човни у шторм. Якщо чесно, ну, перша-друга передача, там взагалі підйом дуже важкий. Ну, на першій передачі треба виїжджати. Бо другу, якщо даєш, вже одразу машиною хитай. Капітульна – одна з найстаріших вулиць Ужгорода. Бруківка тут вистелена ще на початку 19 століття австро-угорцями. На вулиці – найстаріший електростовп, міні-скульптура, греко-католицький собор і ще десяток родзинок Ужгорода. Щодня тут ходять сотні туристів. Та захват від автентичного покриття змінюється занепокоєнням, коли гості звертають увагу на його стан. Приємно ходити цими дорогами. Відчувається історія, відчувається культура, відчувається час, але хочеться зрозуміло, щоб воно було більш порядковано. Історики кажуть, саме на Капітульній з'явилася найперша бруківка в Ужгороді. Її вимостили більше 200 років тому, аби люди могли добратися до храму. Зараз це ексклюзив, який вабить туристів. Особливо з промислових міст, де асфальт, бетон – це є переважні міські пейзажі, то от наявність такої бруківки, яка віє духом старовини, безперечно, нас справляє враження на гостей нашого міста і додає якось, безперечно, цього шарму, про що відмічають постійно наші гості. У департаменті міського господарства кажуть, коштів нема, тому коли тут буде капремонт, не знають. Визнають, він потрібен. Зараз для вулиці Капітульної готують проект. Це повністю вулиці Капітульної від храму до кінця її території. Але в зв'язку з тим, що це досить такий проект великий, він відповідно потребує певного часу. Коли будемо мати хоча б якийсь результат, будемо давати на слухання громадських активістів, тоді вже будемо бачити реальну картину. Інші історичні вулиці – Волошина, Духновича, Ольбрахта та Замкова, які мають таку ж проблему, ремонтувати цьогоріч не планують. Кажуть, коштів вистачить лише на поточні ремонти, і те не всюди. Натомість майстри запевняють, бруківка – матеріал вічний. І якщо її правильно перекласти, ще століття експлуатації без втручань комунальників та витрат міста гарантоване. До того ж, така старовинна, відшліфована часом, не тільки найякісніша, а й історично цінна. Тому не можна дозволити Ужгороду її втратити. Олександра Туранова, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.